Великдень онлайн, інакше бетонні блоки під поріг церкви. Жорсткий ультиматум від міського голови дніпровським священикам. Борис Філатов попереджає про неприпустимість скупчення людей у храмах на Великдень. І обіцяє на отців, які порушать карантин, окрім штрафів, чекає ще й цілий комплекс вже традиційних радикальних заходів від міської влади. Боротися з церковниками-порушниками планує методами, добре знайомими власникам наливайок та пунктів прийому металобрухту. Відповідне звернення до всіх священнослужителів Дніпра міський голова опублікував на своїй сторінці у Фейсбук. Если вы хотите рисковать здоровьем людей, тогда не обижайтесь. Я честно вас предупреждаю. И не поможет вам никто. Хотите сидеть без воды и света, с заложенными дверями и перекопанными дорогами? Мы вам все это обеспечим. Также ждите отмену документов по земле и любых разрешений на реконструкцию.